Влітку багато хто на садибних ділянках вирощує городину. Але є й такі аграрії, які використовують землю у розріз з законом. Співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Слов'янського міськвідділу міліції виявили двох конопляних фермерів в селі Черкаське. Господарі плантації вирощували коноплі, за їхніми словами, для себе. На одному приусадівному участку була обнаружена і з'ята 205 кустів рослини роду коноплі, яку громадянин 1960 року народження вирощував на своєму участку. Новоявлений фермер вже мав проблеми з законом. Кілька разів був засуджений за корисливі злочини. В останній раз відсидів за наркотики. Вирощував у себе на городі коноплі і сусіда затриманого. Була обнаружена і з'ята 52 куста рослини роду коноплі. І з'ята направлена на дослідження. В настоящее время проводится дослідственна проверка, встановлюються обстоятельства посіву і вирощування даного віду рослини. Загалом правоохоронці вилучили і знищили близько 300 кущів. Орієнтована вартість канабізу від 30 до 40 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про порушення кримінальних справ проти горе-фермерів. За посів і вирощування конопель спритним фермерам загрожує до 7 років в'язниці.